Фахівцями інспекції було здійснено обстеження прибережно-захисних смуг річки Південний Буг та Плоцька. Проведений відбір проб поверхневих вод річки Південний Буг в місцях впадіння річки Мшанець та річки Плоська на території Хмельницького та Летичівського районів. За результатами досліджень було виявлено перевищення хімічного споживання кисню у всіх 14 пробах, що свідчить про те, що наші річки забруднені і вимагають очищення, проведення відповідних заходів для їх очищення. Що стосується річки Плоської, то за результатами досліджень було виявлено перевищення хімічного споживання кисню у річці Плоській ближче до місця впадіння у річку Південний Буг по вулиці Геологів зі сторони ринка Ранковий, що склало вміст кисню 2,9 при нормі 4. І при впадінні в річку Південний Буг вміст розчинного кисню в воді склав 1,9 також при нормі 4. Що може говорити саме про те, що внаслідок нестачі кисню і відбулось саме загинули водні живі ресурси.